На перший погляд, це звичайна медична маска. Утім, насправді прорив у боротьбі з респіраторними недугами. Адже винахід французьких учених не лише захищає від вірусів, але й знищує їх. Засіб індивідуального захисту складається з 4 шарів, один з яких має бактерицидні властивості. Він затримує та нейтралізує шкідливі часточки і дієвий навіть проти коронавірусної інфекції. Особливість цієї маски в тому, що вона містить бактерицидний шар. Тільки-но вірус потрапляє на нього, коли людина вдихає чи видихає повітря, він відразу знезаражується. Відтак, наша розробка надає додатковий захист, оскільки не лише блокує вірус, як традиційна маска, але й обеззброює його. Ідея знезаражувальної маски виникла ще у 2006-му під час епідемії пташиного грипу. Дослідження показали, дивозасіб захищає від вірусів на 99,9%. Розробка безпечна для здоров'я, бо завдяки багатошаровості організм не контактує із дезінфектором, який міститься всередині. А отже, й не викликає ймовірну алергію чи задуху. Попри чудо властивості, маска одноразова, тож носити її рекомендують не більше 4 годин. Та й покладатися лише на супермаску не варто. Слід дотримуватися соціальної дистанції та не забувати про гігієну рук, нагадують винахідники. Такі засоби індивідуального захисту стануть у нагоді після скасування карантину, коли учні та студенти повернуться до навчання і відчиняться розважальні заклади. Якщо люди і надалі порушуватимуть карантин, то сенсу одягати знезаражувальні маски нема. Якщо ви носите маску 8 годин, а 1 годину ні, поруч із вами інші люди у закритому приміщенні, то ви можете підхопити вірус. Ви можете жити у скафандрі, але все одно заразитися впродовж тієї години, коли будете без маски. Після отримання ліцензії науковці планують виробляти 2 види новітніх масок. Одні у вигляді звичайних хірургічних. Вони коштуватимуть 44 євроцентри або ж 15 гривень. Інші у вигляді респіраторів FFP2. Їх можна буде придбати за 1,5 євро. Це майже 50,5 гривень. Христина Катерина, 5 канал.